Вже на перших секундах гонки вперед виривається 13-річна Анастасія Герасименко. У вітрильному спорті дівчина чине з пелюшок. Любов до вітрил та безкрайніх водних просторів в неї від батька, заслуженого тренера України. Юна спортсменка – чемпіонка Дніпропетровщини у дитячому класі яхт «Оптиміст». На соревнованиях я почала участвувати 3 роки назад. Пришла в этот спорт с самого детства. Чаще всего 90% гонки – это старт. Чем лучше ты возьмешь старт, тим більше процентів того, що ти прийдеш перший. Ровесник Анастасії Артемолійник нещодавно перейшов в інший клас човнів і одразу додав у майстерності. Правда, досвіду та практики ще не вистачає, зізнається хлопець. Був на класі «Оптиміст», плохо я на ньому ходив. Пересел год назад на этот класс и 5-й в Украине. Будет чемпионат Украины в Вишгороде. Хочу первым местом занять. Загалом у чемпіонаті міста беруть участь 50 яхтсменів. Переважна частина учасників – діти. Але за нагороди у своїх вікових категоріях та класах суден змагаються і відомі майстри вітрильного спорту Дніпропетровщини – Ігор Самарін, Денис Осляк, Софія Лижечко. Один із етапів відбору у нас на наступні соревновання – чемпіонат України. Участвують в різні класи, як вже говорили, там і діти, і в тому числі олімпійські класи, клас 470, де представлені наші спортсмени, лучші, скажімо так, на сьогоднішній день спортсмени України, члени національної зборної. Вітер і погодні умови – один з вирішальних факторів у вітрильному спорті, кажуть тренери. Якщо слабий вітер, буває везіння, навіть спортсмени, які менше підготовлені, але їх може бути просто... какие-то непредсказуемые ветровые условия позволяют выйти вперед, то в такой ветер уже первыми ходят только уже кто имеет хорошее мастерство, умение владеть яхтой. Змагання триватимуть 4 дні. Найкращі спортсмени у вересні представлятимуть Дніпропетровщину на 2 чемпіонатах України – серед юнаків у Вишгороді та серед дорослих у Маріуполі. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».